Новий президент, новий парламент, нові обличчя. Люди бажають змін і робитимуть свій вибір. Та як він вплине на нас і якою буде країна у найближчому майбутньому? Відповіді на ці та інші питання ми будемо шукати разом з вами. Фахові експерти, об'єктивна інформація, прямі включення та найсвіжіші дані з дільниць. У неділю, 21 липня, виборчий телемарафон на РАІ. З 18 до 21 наші журналісти та експерти обговорюватимуть найважливішу та найсвіжішу інформацію. Не пропустіть!